Поліцейські затримали підозрюваного в розбійному нападі на магазин у Суворовському районі міста. Він проник до крамниці, знаючи, що там працює літня жінка, яка не чинитиме йому опір. І, погрожуючи ножем, відібрав у неї коштовну каблучку та 3 000 гривень виручки. Розбійником виявився 27-річний місцевий мешканець, у суді, на розгляді щодо якого наразі перебувають обвинувальні акти за крадіжку, грабіж та тілесні ушкодження. Поліцейські вилучили у чоловіка ніж та прикрасу потерпілою. Викрадені ж гроші, з його слів, він встиг витратити. Надел маску от ковида, зашел в магазин, достал нож и вежливо попросил продавщицы передать мне денежные средства и золотое кольцо, которое находилось у нее на руке. Она мне передала, и я убежал из магазина. За скоєне чоловіку загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.